Всім привіт! Мене звуть Віталій, і ми знімаємо щотижневу акцію «Обвал цін». Це вже наш 10-й випуск, і доки команда готується, я хочу вам показати, як все відбувається насправді. Мені кажется, це возможно. Він трошки не дуже. Жду указів. Мотор. Треба уморити рибу. Ну, добре. Йдемо зніматися. О, звук. Раз. Дякую. Світулька, привіт. Сценарій пишеться? Все гуд? Супер. Ку-ку. Одягіть мене було. Опа. Супер. Супер. Та що треба? Сьогодні будемо зніматися, мабуть, тут, я так розумію. Перед тим, як йти в кадри, потрібно вивчити, які в нас товари сьогодні попали в обвал. Красота, дякую. Тому підемо глянемо, що в нас сьогодні буде в нашому обвалі. І так, бачу, тут вже все готове. Світулька, тримай, будь ласка. Так, що в нас сьогодні буде? У нас сьогодні будуть рушники паперові, жіночі гігієнічні прокладки, фольга для запікання і, о, моє улюблене, кульки! Клас! Треба собі таке придбати. Що в нас залишилося? Бонусна карта. За 10 випусків, де вона тільки не бувала. В річці, в траві, у всіх моїх кишенях. Про функції цієї карточки нагадувати не буду. Ви, мабуть, вже зрозуміли, що купувати з неї максимально вигідно. Добре, йдемо далі. Дякую, Світлі. Опа. О, привіт. Привіт. Знайомтеся, це наш оператор Антон. Антон, передай нашим підписчикам привіт. Привіт. Що це в тебе в руках? Це окуляри для розіграшу. Ти не забув? Не забув, звичайно. Більш того, зараз розкажу про цей розіграш. Ми розіграємо трійку окулярів плюс 200 гривень на бонусну карту. Для цього тобі необхідно підписатися на YouTube-канал «Сьогодні Аврора», поставити лайк під цим відео і в коментарях написати кращу ідею до нового відео. Всім успіхів! Визначимо переможця 31 травня. Пу-пу!